У Черкасах стартував третій етап чемпіонату України з пляжного волейболу. Поєдинки за участю чоловічих та жіночих команд відбуваються на пляжі Живчик у мікрорайоні Митниця. Змагання триватимуть протягом 4 днів, а переможці та призери етапу стануть відомими вже в неділю. Цього року черкаси вже вп'яте приймають один із етапів чемпіонату України з пляжного волейболу. Зазвичай ці змагання збирають найсильніших представників цього виду спорту в державі. Приїхало 17 жіночих пар і 21 чоловіча. Фактично з'їхалися всі кращі волейболісти, збірники України, призери різних міжнародних змагань, ну і відповідно інші спортсмени, які представляють, як я вже сказав, всю Україну, починаючи від Західної, закінчуючи Східною Україною. Черкащину на цих змаганнях представляють 2 чоловічі команди. Це досвідчені Максим Булатецький та Роман Романенко, які неодноразово ставали призерами етапів чемпіонату України та дебютанту подібних турнірів «Мурований» та «Середа». Саме останні першими розпочали боротьбу в змаганнях. У п'ятницю до них приєдналися Булатецький та Романенко. На жаль, наші молоді волейболісти вже припинили виступи в турнірі, програвши 2 поспіль поєдинки. А Максим та Роман у своєму першому матчі обіграли команду Дніпропетровська і продовжують боротьбу. У вихідні черкащани матимуть змогу спостерігати за волейбольними баталіями на Живчику, починаючи з 9-ї години. Про підсумки третього етапу чемпіонату України ми розповімо у наступних випусках «Віка новин». Олег Кукса, Анатолій Усіков, «Віка спорт».